Співробітники СБУ викрили керівників декількох закладів вищої освіти Запоріжжя на незаконній легалізації іноземців. Правоохоронці встановили, що посадовці організували механізм протиправного перебування в Україні вихідців з деяких країн Близького Сходу та Північної Африки. Для реалізації оборудки зловмисники задіяли представників місцевої комерційної структури. Використовуючи програму міжнародного студентського обміну, ділки оформлювали фіктивні запрошення іноземцям на нібито навчання до українських закладів вищої освіти. На підставі отриманих запрошень мігранти здобували право на проживання в Україні з подальшою можливістю виїзду до країн ЄС. Під час проведення слідчих дій в декількох вишах, офісних приміщеннях та за місцями проживання фігурантів справи правоохоронці виявили паспорти іноземців, які нібито навчаються в Україні, понад 111 тисяч доларів США, майже 70 тисяч євро, а також інші матеріали, що підтверджують протиправну діяльність.